Вітаю! Ви дивитесь сьогодні головне на Суспільному ЮА Поділля. Мене звати Богдана Садомська. Минув місяць з моменту повномасштабного російського вторгнення. Освітній галузі вкотре довелось адаптовуватись до нових реалій. З 14 березня школи Хмельниччини запрацювали в дистанційному режимі. Про те, як нині йде навчальний процес, зокрема у дітей вимушено переселених осіб, говоритимемо із Дарією Басюк, директоркою Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. Вітаю! Доброго дня, Богдан! Розкажіть, будь ласка, скільки зараз у нас в школах Хмельниччини навчається вимушено переселених діток? До початку війни у нас навчалося понад 14 тисяч учнів. Зараз на території області зафіксовано понад 115 тисяч переселенців, із них майже 9,5 тисяч – це діти шкільного і дошкільного віку. Звичайно, що більшість з них вже зарахована до шкіл Хмельниччини, і вони продовжують навчання, звичайно, за дистанційною формою. Мені дуже приємно, що хмельничани гостинно зустріли усіх дітей-переселенців і не тільки дають можливість їм слухати уроки, це можна робити і в загальноукраїнському розкладі, і в розкладі кожної школи, а також і активно займаються адаптацією і розвитком цих дітей. Наприклад, у нас зараз заїхало понад 100 дітей з Харкова до Оринненського інтернату, і зусиллями місцевих педагогів вже організовані такі ігри, корекційні заняття, психологічні тренінги якраз для цих дітей. Так само дуже приємно, що у місті Кам'янці-Подільському місцеве управління освіти організовує і спортивні змагання, і різноманітні естетичні такі заняття для дітей-переселенців. Зокрема, у нас є 22 сироти з міста Кременчуга і є студенти Східноукраїнського університету імені Далі. Аналогічна ситуація організувати не тільки навчання, а дати дітям розвиток, дати можливість відволіктися від сумних реалій, від якихось поганих спогадів, організована в місті Хмельницькому. Дуже багато дозвіллєвих заходів, дуже багато культурних, мистецьких заходів, психологічних тренінгів організовується для тих, хто безпосередньо навчається зараз і перебуває в місті Хмельницькому. І те саме я можу сказати практично про кожну громаду Хмельницької області. Тому моя велика вдячність і шкільним педагогам, і викладачам закладів професійно-технічної, передфахової вищої, вищої освіти, які, направду, взяли про себе не тільки освіту, але й турботу про дітей-переселенців. Чим Хмельниччина цікава, звичайно, це те, що у нас відновили роботу в трьох громадах дитячі садочки. Оскільки взагалі ні під час карантину, ні іншими заходами дитячі садочки, як правило, не працюють. Але три територіальні громади нашої області, в тому числі і міста Хмельницького, за що особлива вдячність, вони організували перебування дітей у дитячих садочках. Тобто навіть найменші переселенці, найменші дітки отримують зараз турботу і підтримку. А якщо говорити от якраз про цю про малечу, чим їх займають в укриттях під час повітряної тривоги? Це все-таки зовсім їм читають казочки, з ними малюють, з ними граються пластиліном, тобто йдуть повноцінні заняття. Я сама здивувалася і не повірила, але про це навіть вже був зняті також телевізійні сюжети, було навіть бажання зняти телефільм невеликий, короткометражний. Це дійсно педагоги-герої, які взяли на себе таку відповідальність. Ми також розглядаємо різноманітні форми соціально-педагогічного патронажу, оскільки дуже часто з дітьми-переселенцями приїжджають дорослі, які мають педагогічну освіту. І ми рекомендуємо спочатку на добровільних засадах, а потім, можливо, буде знайдена форма фінансування, щоб взяти за прикладом Марії Монтесорі, за прикладом інших таких передових методик, організувати невеликі розвиткові заняття для дітей віком 3, 4, 5, 6 років, особливо ті, які готуються до школи. А вчителі-переселенці долучаються? На жаль, у нас зафіксовано не так багато вчителів-переселенців, які виявили вже ентузіазм працювати. Офіційна статистика дуже така скромна, але я знаю з неофіційних джерел, оскільки часто сама спілкуюся з тими, хто привозить сюди дітей, вони абсолютно задіяні в усіх процесах, і в побутовому, і в педагогічному, і психологічна підтримка. Я, направду, їм дуже вдячна. І питання
для тих, хто хоче долучитися, але ще не долучився? От як переселенці можуть приєднатися до хмельницьких шкіл? Дуже просто. У нас є, як правило, завжди це пропонується при реєстрації. Коли приїжджають дорослі, вони приводять з собою дітей, і ми попередили всі центри реєстрації переселенців про те, щоб вони зразу інформували про можливість приєднатися до того чи іншого закладу освіти, який потрібно. Тобто це може бути школа, це може бути профтехучилище, це може бути фахова передвища освіта або вища освіта. Якщо ми говоримо виключно про школи, то діти переводяться за дистанційною або екстернатною формою навчання. У нас виникли трошки серед фахівців дискусії стосовно екстернатної форми навчання, але департамент, так само як і міністерство, там ще, будь ласка, да, яка форма? Різниця? Ну, дистанційну всі ми вже знаємо, да, всі в ній брали участь в тою чи іншою мірою, хто допомагав своїм діткам і теж слухав уроки, хто їх проводив. Але є ще варіант екстернатної форми навчання. Це коли дитина зараховується до навчального закладу, але вона фактично уроків не відвідує. Це актуально для тих дітей, які, скажімо, ще не визначилися з постійним місцем перебування. Ну, постійне, звичайно, умовно, так? Тобто вони, наприклад, перебували у Хмельницькому, потім вони з якихось певних міркувань переїхали до Львова, а потім, наприклад, мігрували до Польщі на період військових дій. І питання, до якого ж закладу освіти їм бути причетними, да, де можна отримати потім необхідні документи про освіту. Тобто для цього якраз і запропонована екстернатна форма, тобто ви можете здати екстерном іспити в тій школі, до якої ви прикріплені, де юре знаходитеся, де ваша особова справа, і відповідно отримати там і документи, тобто не відвідуючи дистанційні заняття. Дуже позитивно, що багато країн, у яких перебувають наші діти зараз, вони гостинно зустріли і дітей сиріт, і дітей з особливими потребами. Зокрема, у Польщі, у Німеччині перебуває значна кількість таких дітей, і вони отримують там повноцінну і педагогічну, і психологічну, і навіть медичну допомогу. Хочу сказати, що трошки складно вирішити питання з повноцінним навчанням. Як правило, наприклад, поляки, італійці, німці, вони пропонують курси вивчення мови або курси соціальної підтримки, але то не є той вид навчальної діяльності, після якого можна отримати документ. Тому я рекомендую тим, хто перебуває за кордоном, або продовжувати навчання дистанційно у школах, де вони, в принципі, і навчалися, або до іншої школи української зараховуватися на екстернатну форму навчання. Моя колега, яка раніше працювала донедавна ще на українському радіо Поділля, Наталя Поліщук, а тепер перебуває в Іспанії, відзняла для нас ролик про те, як українські діти можуть долучатися до іспанських шкіл. Давайте ми глянемо і продовжимо обговорення. Так. Позаду мене іспанська школа у районі Позело де Аларкон. Тут, як бачите, і видно на вікнах українська символіка, прапори України, що означають та символізують підтримку іспанської освіти та цієї саме школи України. Щодо іспанської освіти, зараз багато українців, які прибувають в Іспанію, поки що знаходяться на такому помежів'ї. Вони, їхні дітки, які вимушено покинули територію України, що намагаються бути на зв'язку онлайн і виконувати завдання української програми. Але також невдовзі, отримавши документи і зареєструвавшись саме тут, на теренах Іспанії, вони мають відвідувати школу. Звичайно ж, навчання тут і здобуття освіти середньої обов'язкове, діти не можуть перебувати довго, не навчаючись. Тому українським діткам пропонують безоплатне навчання в іспанських школах. Умовою для зарахування є документи або місце реєстрації, які гарантують власне право на безоплатну освіту. Дітки навчаються із 9-ї, як правило, до 4-ї. Особливістю також є те, що школярів має супроводжувати до школи дорослий,
батько або мати до 12 років. Потім можна отримати дозвіл на те, щоб дітки, власне, йшли до школи та поверталися з неї самостійно. Особливістю також є іспанської освіти те, що в одній школі може поєднуватися як старша школа, так і дитячий садочок, і братики, і сестрички, які, наприклад, приїхали з України, можуть в одному крилі навчатися, а в іншому готуватися лише до навчання у школі. Як кажуть наші земляки, які прибули трохи раніше, і ті дітки, які вже навчаються тут в іспанських школах, вони тут дуже швидко засвоюють мову, інтегруються в іспаномовне середовище. Школярі тут, діти дуже привітні, вони одразу підходять, обіймають. Тут також соціальний педагог працює і веде таких діток. Є таке поглиблене чи посилене швидше вивчення іспанської мови в цікавій ігровій формі. І українські дітки вивчають мову і мають можливість продовжити навчання саме тут, на теренах Іспанії. Також майже в кожному районі Мадрида є українські школи, які, щоправда, працюють лише по суботах, тому що цілий тиждень, кожного дня, власне, українські дітки відвідують іспанську школу, а от на вихідних, маючи вільний час, можуть присвятити там кілька годин і для навчання в українській школі та поспілкуватися зі своїми ровесниками, українцями. Чи володієте ви вже інформацією про кількість діток Хмельницької області, які нині навчаються за кордоном? Так, звичайно. У нас зараз порядка 1800 дітей, які не приступили до навчання в Україні. Стосовно коментаря до сюжету, хочу перш за все подякувати і пані Наталі, і колегам з Європи, які стільки дають нашим дітям позитиву, займаються їхньою освітою, займаються тим, щоб вони були інтегровані в суспільне життя. Але разом з тим, я думаю, що ми всі чітко даємо собі звіт про те, що за один місяць вивчити мову неможливо, і повністю зрозуміти навчальний матеріал, тим більше це спеціалізовані терміни, за один місяць на чужій мові, це треба бути геніальним. Тому я думаю, що буду наполягати на тому, що батьки, які зараз перебувають за кордоном і дітей зарахували до іспанських шкіл, щоб все-таки вони залишилися на дистанційному навчанні в українських школах. Це десь є можливість, ще раз підкреслюю, всеукраїнського розкладу онлайн. Тобто уроки проходять за єдиним розкладом для всієї України. Є можливість підключитися безпосередньо до кожної школи, до кожного навчального закладу і слухати той матеріали, які дають їм уже знайомі вчителі разом з своїм класом. І це дасть змогу отримати документ про освіту. Тобто це буде чи табель, чи атестат. Тобто той документ про освіту, який повинен бути наприкінці навчального року. Ви знаєте, що зараз відмінили державну підсумкову атестацію. Практично відмінили ЗНО, тобто в тому форматі, якого воно проходило, його вже не буде в цьому році. До цього ще повернемося. Так, але документ про освіту дитині потрібний для продовження навчання в будь-якому навчальному закладі. Чи то в школі, чи то в вузі, чи в технікумі, немає значення. Тому чудова підтримка від колег, тільки велике їм дякую, але для отримання документу наполягаю. Зверніть увагу на те, щоб дитина залишилася у навчальному закладі в Україні і була прикріплена до певної школи, до певного закладу загальної середньої освіти і брала участь в дистанційному навчанні або за екстернатною формою навчалася. Для тих, хто вже не долучається до уроків в українських школах, але приєднується за кордоном, чи можна їм після повернення якось перенести у ті навчальні здобутки і пройдені предмети? Я думаю, що це буде складно. Насправді це буде складно. Всі ті діти, які були зараховані в школи Хмельниччини і зараз не приступили до навчання, департамент освіти і місцеві управління освіти працюють над тим, щоб з'ясувати, де знаходиться дитина, і все-таки переконати батьків долучити дитину до дистанційної форми навчання у тому навчальному закладі, де вона була зарахована.
Хочу декілька слів сказати про вузи і про профтехосвіту і фахову передвищу освіту. Зараз Міністерством освіти розробляється положення про внутрішню академічну мобільність. Воно вже було прийнято для вищої і фахової передвищої і зараз для профтехосвіти. Для того, щоб діти де-юре знаходилися в тому навчальному закладі, який може бути зруйнований, не працювати, знаходитись на тимчасово окупованій території. Але і викладачі, які їх супроводжують, і студенти, учні, які там навчалися, вони де-юре перебувають в тому навчальному закладі. Де-факто вони проходять навчальний процес в закладі, наприклад, на Хмельниччині або в іншій області. Це дає змогу вирішити багато питань фінансування зарплати, фінансування стипендії, виплата різноманітних соціальних допомог. Тобто така форма придумана для того, що ми всі сподіваємося, що війна швидко закінчиться, і для того, щоб спростити процеси фінансування педагогів і тих, хто здобувачів освіти. Повертаючись до шкіл, 10 березня, якщо не помиляюсь, ми спілкувалися з вами, моя колега Алла Самойленко записувала програму, і ви наголошували на факультативних заняттях, зокрема, мова йшла про те, що підвищуватимете кіберграмотність серед учнів і плануєте з учнями старших класів здійснити кібератаку на Росію. Так. Робили? Ми залучили до цього учнів профтехучилищ, фахової передвищої освіти і вищої освіти. Перед 14 березня, здається, 11-го, ми провели семінар. Нас підтримали в цьому фахівці Хмельницького політехнічного коледжу Львівської політехніки. І, відповідно, та діти взяли, студенти взяли в цьому активну участь. З учнями ви вирішили трошки обережно підійти до ситуації, тому що дуже важливо не тільки технічна сторона, наші діти всі з гаджетами, на те нема питань, але ще важливий зміст. І там працювала одна група фахівців, які розробляли зміст цих посилань, а інша розповідала технічно, як це зробити в інтернеті. Тому, так, да, це проведено. Деякі навіть хвастаються, що затримка наступу в Білорусі – це заслуга наших студентів. Так. То є жарт, звичайно. Знову ж таки, протягом програми ви неодноразово говорили про єдиний український розклад. Так. Як за цим розкладом відбувається навчання, якщо, приміром, у різний час в кожному обласному центрі, в кожному населеному пункті тривоги? Так. Тобто, чому було створено єдиний український розклад? При підтримці Міністерства науково-дослідних інститутів, практиків, запроваджено єдиний розклад для кожного класу. Тобто, якщо раптом вчитель знаходиться за кордоном, а таких вчителів тільки на Хмельниччині понад 500, да? Або, наприклад, вчитель служить в Збройних силах або в територіальній обороні, і фізично він не може проводити уроки, значить тоді є можливість підключитися до загальноукраїнського розкладу. Але крім того, є ще дистанційні платформи освітні, куди можна підключитися в будь-який час і зайти на той предмет і в того рівня навчання, який потрібний даній дитині. Такі платформи запропоновані нам Львівською також політехнікою, вони запропоновані центром освітнім «Оптіма». І зараз це все безкоштовно. І, в принципі, будь-яка людина, яка хоче поновити свої знання з тієї чи іншої теми, вона може підключитися і пройти урок, який пропонують кращі педагоги і розроблений фаховими методистами. А можете ще назвати ці платформи? У мене, на жаль, зараз немає з собою посилань, але ми зробили це посилання на сайті нашого департаменту. Є ці посилання в чатах, і я думаю, що ми продублюємо це все на наших всіх інтернет-ресурсах. В сайті, на Фейсбуці і так далі. І наостанок питання про ЗНО. Як відбуватиметься підсумкове оцінювання і з якими результатами учні можуть вступати до вишів? Оце саме складне питання, оскільки методики ще не розроблено. Ми тільки маємо закон, підтриманий Верховною Радою, про який говорили практично з першого дня фахівці, що ЗНО проводити не можна. Це дуже складно технічно, тому що немає безпеки учнів, немає достатньо транспорту, оскільки всі шкільні автобуси задіяні для військових цілей. Є велика проблема в тому, що учні не мали нормального, скажімо так, освітнього процесу. Тобто це було або дистанційно, або канікули, військові дії, окуповані території. Тобто дуже багато складностей. І саме, як на мене, головне, ми повинні берегти наших дітей. Тобто всі ті стреси, які вони зараз переживають, ще додаткових 5 ЗНО, як на мене, це є дуже великою
це не є необхідністю, це просто треба відмінити. І підтримую рішення нашого міністра, рішення Верховної Ради в тому, що ЗНО в цьому році не буде проводитися, але в якій формі буде проведена підсумкова атестація і яким чином будуть зараховані відповідно випускники на навчання, про це буде додатково повідомлено, додаткові роз'яснення. Я з задоволенням прийду до вас і розкажу. Поспілкуємось згодом. І про це буде на всіх офіційних інтернет-ресурсах нашого департаменту і Міністерства освіти. Я вам дуже дякую. У Суспільній студії була Дар'я Басюк, директорка департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. І ми говорили про те, як нині відбувається навчальний процес, як навчаються наші діти за кордоном та діти вимушено переселених осіб в хмельницьких школах. Залишайтесь Суспільним і будьте обізнані.